до сих пор очень тихая погода, когда он идет, его не слышно, я не шучу. Сьогодні дуже важливе і дуже сумливе свято, тому що сьогодні відмічаємо 71-ту річницю перемоги над нацизмом. Це свято, яке дуже болить нашій державі, це свято, яке болить кожній нашій родині. Всіх вітаємо з цим святом і від імені учасників АТО зичимо мирного неба над головою, злагоди в родині, щоб всі були щасливі, багаті і головне – миру і ще раз миру. Мы сходны в одном. Войны в нашей стране быть не должно. Мы должны сделать все, чтобы мир в нашей стране был, и никогда к нам больше не приходила война. Обязательно мы в ней победим. Нет такого агрессора, которого не может победить украинский народ. Слава Украине! Доброго дня. Хочу всіх привітати з цим важким, нелегким днем. Що хочеться побажати всім нашим матерям, близьким, рідним, всім тим, хто зараз воює, хто зараз перебуває в полоні, хто зараз має статус зниклого безвісті. Терпіння вашим рідним, терпіння і волі до перемоги. Ми зробимо все, ми будемо намагатися зробити все, щоб наші хлопці всі повернулися додому. Як можна більше, як можна швидше. Дякую. В цей урочистий день хочеться побажати здоров'я тим ветеранам, які лишилися живі. Також почтити пам'ять загиблих і загиблих, також і в АТО. І велику подяку висловити всім тим небайдужим людям, які допомагали нам, які допомагають зараз, які не забувають, що там теж хлопці і там іде війна. Ну, хочеться, як сказати, змін на краще, на швидшу перемогу. І на перемогу не тільки на фронті України з Росією, а й нам перемогу внутрішню, щоб зміни в Україні, які почалися, щоб зміни дійшли до кінця. Добрий день, дорогі ветерани, поздравляємо вас з Днем Победы, желаємо вам крепкого здоров'я, щоб у вас було в житті бажання жити далі, щоб вас окружали самі світлі люди. Любви, щастя, успіху з Днем Победы. Розмовні пісень. Я у прозорі очі неба дивлюсь, за все, що маємо, завжди помолюсь. За те, що злагода в родині живе, за те, що пісня поруч хвилею б'є. Я відпускаю всі свої почуття,
розумію, як прекрасне життя, наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна. Хай буде щастя і любов, як шовкова трава. Хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ. Єдине на всіх почуття поміж нас. Я бачу, що любов родині живе, тому що пісня поруч, доля в нас є. Знов відпускаю всі свої почуття і розумію, як прекрасне життя, наше життя. Я знов повторюю слова, що співає весна. Хай буде щастя і любов, як шовкова трава. Хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ. Єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всіх почуття поміж нас. Співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всіх почуття поміж нас. Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на всіх почуття поміж нас. Рис,